Бажаю здоров'я всім, особливо власникам ось таких тяжких дизельних мотоблоків, Зубр, Заря, Кентавр, Форте і їм подібні. Маєте бажання переробити, але вже не маєте здоров'я за ними ходити? Ми займаємося переобладнанням мотоблоків в тракторці. Ось такого плану виходять у нас тракторці. Міні-трактор з мотоблока, так як його називають. Дехто його називає мототрактор. Ну, ми їх так не називаємо. Це міні-трактор з мотоблока. Ось такий файний тракторець. Ось привезли восьмерочку для того, щоб переробити його в тракторець. Клієнт потягав його з півроку. Каже, все, не можу я його тягати, він дуже тяжкий. Хоча це і восьмерочка. От. Приїхав, подивився. Ось ми йому показали такий, який буде тракторець з того мотоблока зроблено. Клієнт погодився. Привіз сьогодні мотоблока нам для того, щоб ми його переробили в тракторець. Кого цікавить замовлення? Переобладнання, також продаємо комплектуючі для самостійного переобладнання, відправляємо їх по новій пошті. Кого цікавить це все, телефон, як завжди, в підписі. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте, дивіться, тестуйте, замовляйте, працюйте.